Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимося новинку від нашого автопрому. КРАЗ 260 ЕОВ 4422. Екскаватор одноковшовий військовий. На базі на шасі КРАЗ 260. Ось так він запакований в коробці. Такий радіатор, як завжди, виручає нас. Ось тут така коробка збоку. А тут фотомодели, які випускаються ще в цій серії. Евакуатори, екскаватори, якісь дослідні. Він буде цікаві два тут крази з мазовськими кабінами. Буде цікаво, думаю. Зараз подивимося цю модельку. Розпакуємо. В коробці має такі дві пластикові вставки там. Ось такі. Знімаємо ці вставочки. Ось такий в нас КРАЗ. Гідравлічний одноковшовий військовий екскаватор. ЕОВ 4422 на шасі КРАЗ 260. Він перейшов на зміну ЕОВ 4421 на шасі 255Б КРАЗа. Так, важить ця машина справжня 22 тонни. Швидкість по шосе 80 км за годину. Витрати пального 54 літри на 100 кілометрів пробігу та 18 літрів на 1 годину роботи машини екскаватором. Так, давайте подивимось її ближче. Зроблений так досить гарно ця моделька, тому що попередня евакуатор, вона якась, щось вона мені не дуже сподобалась була, а ця вже зроблена краще, якісніше. Значить, ніяких фарби, ніякої лишньої клею, лишнього ніде не видно. Так, фари зроблені окремою деталькою. І ця стійка на бампері окремою деталькою. Щітки лобового скла та дзеркала бокового огляду окремі детальки. Дзеркала такі з гуми зроблені, м'ягенькі, тут профарбовані з цього боку срібною фарбою. Кабіна сама металева, крила вже пластмаса. Салон, як завжди, чорний. Все чорне. І сидіння, і кермо, і важелі різні, прилади, все чорне. Ззаду за кабіною є запасне колесо, ящик для інструменту. Тут імітація баку. Так, диски зроблені досить непогано. Ззаду стопи профарбовані просто червоним. Ззаду ось тут. Так, низ, як завжди, в нашу автопрому зроблений непогано. Все видно, роздатка, коробка передач, мости. Так, напис є. КРАЗ 260 АО 4422. Масштаб 1.43, Made in China. Так, тепер давайте перейдемо до самого крана. Ці ніжки, опори, вони рухомі, опускаються.
Всі чотири ніжки їх можна опустити. Ось і з того боку опускаються. Якраз сам екскаватор рухомий. Ковш має циліндри, три циліндри. На ковш один циліндр, на згинання і на подачу ковша. І тут також, тут є два, знизу два циліндри. Ось ви бачите, вони працюють. Так, і також екскаватор повертається, сам механізм повертається. Тут видно кабіна екскаватора, сюди імітація скла, сидіння є, там якісь прилади, панель приладів є. Ось. Так зроблений досить непогано, мені сподобалася моделька. Тут на циліндрах імітація шлангів для подачі гідравлічних. Ось, досить гарно зроблено. Мені ця моделька сподобалася. Я взяв саме цю модельку, тому що я таки бачив справжні екскаватори в армії, військові. А цивільних я чомусь не бачив ніде їх, тому я вирішив взяти саме цю модельку. Ось. Ось такий гарний крас. Він так тут опускається. Ось. Стає на опорщик цей, підставочку. Ось. Мені ця моделька сподобалась. Давайте подивимось ближче. Сьогодні у нас на огляді був гідравлічний одноковшовий екскаватор військовий ЕО-4422 на базі КРАЗа-260.
Дякую за увагу, до зустрічі.